Як відомо, радіодиктант Національної єдності пишуть в різних країнах. Ми записали ролик, у якому співвітчизники закликають писати радіодиктант. Дивимося і слухаємо. Я Андрій Друга, я бейджингер, живу і мешкаю у Пекіні. Разом з десятками, навіть сотнями українців, що живуть за кордоном, слідкую за всіма новинами, що відбуваються в Україні, а тому запрошую вас написати диктант Національної єдності разом з українським радіо. 19-й радіодиктант Національної єдності.